90 зрубів на квадратний кілометр – пеньки немалі, каже столяр Віктор Кузьменко. За 20 років праці з деревом, з першого погляду він вміє відрізнити, на що може згодитися така деревина. Якщо рівненька, по пеньку ж не определиш. Якщо рівненька, може піти на сруб, може піти на баню, може піти на дошку розпиляти, і можна там з неї зробити доску. Либо брус будівельний. Першого сорту майже нема, бо сучковатість велика. Першого майже нема, в основному другий сорт, а діаметри різні. От 28 до 45. У сільській раді кажуть, що самим було б цікаво дізнатися у лісників, чому ж рідше ліс. Бачив, звісно, під'їжджав. Лісники сказали, що є паспорт вирубки. Паспорт санітарної вирубки вирубують тільки сухі, поломані і криві дерев'я. Ну, це було так, по більшому рахунку. У місцевій екоінспекції пояснюють, це прохідно-вибіркова вирубка. Вона використовується для розрідження лісового масиву. Кожне зрублене дерево пронумеровано та оцінено. Таких майже сотня. І тільки 8 дерев спилені з порушеннями. За документами, середня вартість сосни становить близько 1500 гривень. Рубка представляє себе прохідну вибіркову рубку. Тобто були вибрані 94 дерева з цієї ділянки. Всього площа цієї рубки становить 3,9 гектара. Утім, не пояснили, чому зруби не були промарковані штампами лісництва одразу. За документами, дерева рубали ще на початку січня, а штампи з'явилися тільки у травні. От крупне дерево, 2,50 до перших сучків, перший зріз 2,50 абсолютно без сучків. Це може бути вже як перший сорт причислено. Тобто 1200 може стоїти куб такої древесини. Заяву про незаконну вирубку сільського лісу до прокуратури вирішили написати місцеві жителі. Результат розслідування, на що рубали в цій місцевості ліс, правоохоронці нададуть протягом місяця. Знищення заповідного фонду приховали під таким собі відновленням благоустрою. Коли подія набула розголосу, почали замітати сліди та боротися з незгодними. Екологічна інспекція Хмельницької області, до якої ми звернулися і мала винести своє заключення щодо вирізування отих зелених насаджень, почала маніпулювати документами, почала впливати на людину, яка є державним службовцем і виконувала свої посадові обов'язки належним чином, стоячи на захисті державної власності, пішов тиск. Але ми, коли громадськість спустилася в каньйон, ми побачили, що йде намагання прикрити ту злочинну свою діяльність. Камінням закидають. Фактично скрізь по ділянці закинуті камінням все, замазано переробом. Будь ласка, отаким чином, я думаю, що люба людина, яка розуміється в цьому, одразу побачить, що для чогось воно здійснювалося. І фактично це все зробилося після перевірки проведення. От, будь ласка, наслідки перевірки. Отаким чином ми зберігаємо стан навколишнього природного середовища і територію природно-заповідного фонду, яке оберігається державою взагалі і стоїть на особливій охороні в державі. От, будь ласка, це так по всім, позакидано поверхове каміннями, скриваючи ці всі порушення. Полічити збитки взялися науковці Національного природного парку «Подільські Товтри». Фахівці нарахували понад 300 пеньків, а це майже 400 тисяч гривень. 303 дерева було незаконно зрубаних. Того, що дозволів на вирубування цих дерев не було. Дерева, це вже, я знаю, правоохоронних органів, куди ділась деревина з цих дерев, непонятно, незрозуміло. Їх там не відслідковується, куди вона це. А пні, 303 дерева, було нараховано збитки поверх 350 тисяч. Окрім цього, місцева влада відверто ігнорує, як руслом річки Смотрич ганяють туристичні БРДМ, а на берегах ведеться будівництво. Це от систематично відбувається, ці БТР, їх було два до цього часу. З цього року я вже бачу три БТР і квадроцикли, які гарантували, що не будуть їздити, їздять. Через свою принципову позицію страждає і Кам'янець-Подільський екологічний інспектор. За те, що він вказував на порушення, його спочатку відсторонили від виконання своїх обов'язків, потім організували службову перевірку, а зараз примусово відправили у відпустку. Встановила комісія про службове розслідування, що
мої дії було нанесені збитків даному об'єкту. Виходить, що я наніс. Я написав службово, проінформував керівництво, і я наніс збитки. Ну це я взагалі не розумію. І мені, за наслідками службового розслідування, яке курирує Даценко Олег Федорович, дали мені догану. Міська ж влада відмовчується. Мер та його заступники відмовляються від зустрічі з журналістами. Порадили звернутися до департаменту житлово-комунального господарства. А там кажуть, усе, що сталося в каньйоні, законно. Скажіть, будь ласка, оце що? Це БРДМ? Так. І де він їде? Він наступний. Це недавно зроблений знімок? Ось, неділю. Неділю, так? Ви скиньте мені цей знімок, ми передамо в поліцію, нехай займаються цим. А ресторан там на якій підставі працює? Чи кафе? Ми також це виявили весною, зараз займаються перевіркою. Я вам не готовий сказати. Це вже це безпосередньо вже не моя відповідальність. В екологічній інспекції Хмельницької області теж здивовані візитом журналістів. Мовляв, перевірку обіцяли і зробили. Нарахували лише на 100 тисяч гривень. Судячи з усього, це тут вважають звичайною дрібницею. На сьогоднішній день, значить, нараховані збитки, які складають 109 тисяч гривень. Ці матеріали передані в прокуратуру Хмельницької області. На сьогоднішній день нам надійшло повідомлення, що по даному факту Кам'янець-Подільським відділом національної поліції порушено кримінальне провадження. Жителі Кам'янець-Подільського, які вийшли на захист Смотрицького каньйону, написали скаргу до Міністерства екології. Тепер тут кажуть, лише уряд зможе зупинити злочинне знищення унікальної природної пам'ятки. Место, в котором мы находимся, не входит в район, в котором разрешена вырубка. На протяжении нескольких лет лесники вырубают деревья в охранной зоне ЮНЕСКО. Против чиновников объединились 7 экологических организаций. Самым экстремальным образом в борьбу за сохранение Беловежского леса включились активисты Greenpeace. Свой протест они устроили прямо на крыше польского министерства охраны окружающей среды. Экологи уверены, что жук-короед, который живет в лесу уже... Руки чиновников теперь помогают лесникам хорошо заработать. При этом бюрократы не подумали, чем будет жить Беловежье, куда каждый год приезжают тысячи туристов со всей Европы погулять в древнем лесу. Жук-короед, поляки называют его корник. В Европе их насчитали около 140 видов. Всем своим телом короеда проникают в ткани растений и проделывают ходы. По этим лабиринтам, кстати, определяют и вид жука. Вот здесь хорошо видно, что короед может сделать с вековыми елями. Это проблема. Впрочем, очистка леса от больных деревьев не единственный метод борьбы с жуком. Экологи об этом хорошо знают, потому что сейчас польская часть Беловежской пущи и попала в топ новостей. Ответа на чьей стороне правда экологи намерены добиваться от Еврокомиссии. Жалобы туда они уже направили. Места, где рубят лес, нанесли на карты. Замминистра окружающей среды Польши не скрывается от сарказма. В открытых Гардиан и Франс Пресс он подвел предварительный итог противостояния. Спор между сторонниками активных действий по охране пущи от короеда и теми, кто предпочитает охранять короеда от лесников, безжалостно использует сам короед.